Мистецтво є покликане для того, щоб підняти духовність, підняти дух людини, дати їй зрозуміти якісь основні моменти, де добро, де зло, дати їй можливість подумати над собою, подумати над тим станом, в якому вона знаходиться. Я думаю, що от оце, це проблема, і її треба піднімати. Треба піднімати, треба заставляти особливо молодих людей глибше дивитися на життя, на своє місце в цьому житті, якось заставити їх думати про майбутнє, працювати на прогрес, от, якісь цінності нормальні відновлювати практично, тому що все зараз якось перевернуто. А в тому хаосі багато людей ламається, ти знаєш, в великому рахунку люди, напевно, не зовсім є винні в тому, що зараз відбувається, і їм треба просто зараз давати якісь нормальні емоції. Я так думаю. Ну, я знаю, що зараз...